Це спроба розказати історію для іноземців в першу чергу, для яких Крим це другорядна або третірядна історія, да, через почуття. І наш головний герой це абсолютно реальний дослідник американський, який був тут півроку, працював в Києві, вивчав сучасну історію України, вивчав соціально-політичну ідентичність кримськотатарського народу, як державотворчої нації, яка він для себе відповідав на запитання, чому вони захищають Україну. Йому було цікаво, да? Сказати, що нічого не зроблено або майже нічого не зроблено, це було би неправильним і неправдою. Робиться достатньо багато, але наша от головна слабкість немає чіткої, системної такої системного підходу на те, що деякі називають стратегією. Слово має президент України Петро Порошенко. Моя велика подяка, тому що цей фільм є постійним, щоденним нагадуванням важливості для кожного українця зробити все можливе для того, щоб повернути Крим. Oh, not so good. The situation here is getting worse. It's really dangerous, you know. It's rough here. Oh God. So how's it work? What are you gonna do? I think the only thing I can do is leave. I gotta get out of Crimea. I think that's the only thing I can do right now. Oh man, I'm sorry to hear that. All right, well, yeah, I gotta be going.